Збірна України з баскетболу розпочала боротьбу за путівку на чемпіонат світу. У першому поєдинку команда Євгена Мурзіна на виїзді перемогла Швецію 84-76. За два дні на збірну чекав набагато складніший матч. У Києві синьо-жовті приймали турків. Відігравши впевнено у другій і третій чверті, українці не впоралися із суперником під кінець зустрічі. У підсумку перемога Туреччини 67-60. Наставник України пожалівся на щільний графік ігор. Ребята очень профессионально и ответственно отнеслись к этим играм. Я вам скажу, что мы вчера выехали в 10 часов утра, выехали со Швеции. Тяжелая дорога, мы приехали в 8 часов вечера, без обеда, без нон-стоп.